Бюлетені, у яких один кандидат і 379 тих, хто проголосував за нього. Фейкова дільниця у Соснівці – одне із найбільших порушень на Сумщині під час виборів. Нагадаємо, кілька мешканців села створили фіктивну дільницю. Зараз за цією справою відкрили кримінальне провадження, а голові несправжньої ДВК вже оголосили підозру. До кримінальної відповідальності притягнуто жінку, яка очолила неофіційну дільничну виборчу комісію. Однак слідство триває і діям інших осіб, які причетні до створення фейкової дільниці, буде також надано правову оцінку.